Владико й Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм, святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих твоїх. Амінь». З Євангелія від Матея. В той час Ісус, ідучи у Єрусалим, узяв набік 12 і дорогою сказав їм: «Оце ми йдемо в Єрусалим, і син чоловічий буде виданий первосвященникам і книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його поганим, щоб ті глумилися, катували та розп'яли його, і третього дня він воскресне». Тоді підійшла до нього мати Заведеєвих синів зі своїми синами і вклонилася, щоб його щось попросити. І він сказав їм: «Чого бажаєш?» Та відповіла: «Скажи, щоб оці два сини мої сіли в твоєму царстві, один праворуч, другий ліворуч тебе». Ісус у відповідь мовив: «Не знаєте, чого просите. Чи можете ви пити чашу, яку я маю пити?» Сказали йому: «Можемо». Промовили до них: «Чашу мою питимете, але сісти праворуч мене чи ліворуч не моє це давати, лише кому отець приготував». Почувши це, 10 почали нарікати на двох братів. Ісус покликав їх і сказав їм: «Ви знаєте, що князі народів панують над ними, і вельможі гнітять їх. Не так має бути між вами. Але хто хотів би у вас бути великий, нехай буде вам за слугу, і хто хотів би у вас бути перший, нехай стане вам за раба. Так само син чоловічий прийшов не щоб йому служити, але щоб служити і дати життя своє за викуп за багатьох». Ми далі продовжуємо, крокуючи сторінками Євангелія від Матея, словами Ісуса і також цим пережиттям, яке мали апостоли, крокувати в роздумах про Царство Боже, Царство Небесне, яке проповідує Ісус. Здається, що ось-ось це царство мало б наступити. Тоді, коли каже, що йде до Єрусалиму, навіть слухаючи ці слова, тобто всі усвідомлюють, що він є насправді великий, той, кого чекали. А отже, ця подорож до Єрусалиму – це не є подорож, яка має бути крахом, має бути знищенням, має бути стражданням. Але має бути навпаки, здається, великою прославою, великим визнанням, ну і прийняттям якби в посілість царства Давида. Не чують апостоли і ті, хто йдуть разом з ним, що ця подорож до Єрусалиму, насправді це є подорож, в якому Бог переживає свою кенозу, тобто приниження, в якому він буде мусив в ім'я усіх померти, щоб відкупити кожного з нас, повернути нам нашу гідність. Помер за нас, щоб привернути нам гідність дітей Божих. Подібно і ми дуже часто відчуваємо таке саме розчарування, коли думаємо про Царство Боже в наших категоріях, про те, що це Бог все має зробити без нашої участі. Він має все нам зробити і нас тільки в це поставити, і наче назначити нас управителями, так як про це просить мати синів Заведеєвих. Або так, як це потім нарікають інші 10, які вважають, ну, ці двоє випередили, тобто поспішили перші з запитаннями, а тепер що буде нам, що залишиться? Ми також часом думаємо такими чисто людськими категоріями про справи Божі, що він має зробити, він має поставити. Ну так, якщо він це зробить, ми можемо навіть подбати, щоб цей порядок був, але чи за Божим порядком, чи за тим, як ми відчуваємо, чи так, як ми захочемо робити. Чи ми станемо справді Божими управителями, чи радше будемо робити так, як є нам корисно, так, як, щоб було корисно нам і тим, хто поруч нас. Ось в сьогоднішньому Євангелії Ісус насправді показує, що бути з ним, належати до Царства Небесного, означає ніщо інше, як служити і вчитися робити від учителя.
так як учитель зробив, так продовжувати робити, так продовжувати діяти. Господи Ісусе, дякуємо Тобі за те, що Ти своїм словом постійно нас супроводжуєш і не розчаровуєшся нашими незнаннями, невміннями, а також часом нашою впертістю. Дай нам, Господи, ласку одного дня відповісти Тобі на Твоє слово, так як Тобі і до вподоби, щоб могти принести стократний плід. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.